8 нових випадків інфікування COVID-19 на Одещині. За добу коронавірус лабораторно підтвердили у 3 одеситів та у 5 мешканців області. В Одеській інфекційній лікарні наразі перебувають 40 пацієнтів, 4 з них у важкому стані, 33 середньої тяжкості. Підімкнення до апаратів штучної вентиляції легень ніхто не потребує. Водночас 32 одесити вже одужали. Загальна кількість інфікованих в регіоні досягла 792 людей.